share testimony about the physical healing that Jesus Christ was doing. Про фізичне уздоровлення. Що робить Ісус Христос? Був такий випадок, як попередній раз я їхав сюди на цю конференцію, зустрівся з київською. Я здивувався, що вона також вночі їде на Львів. І я побачив, поговоривши з нею, побачив, що в неї травмована дитина. Їх треба робити операцію. І я запропонував їй, коли ми заїхали до Львова, помолитися. І вона згодилася, ми ще з братом одним молилися, щоб Бог благословив, щоб допоміг. І слава Богу, що дитина зараз в нормальному стані, допоміг і проблеми. Амінь. Окей, алілуя. Є ще що? Випадок такий. Зі мною є брат, такий в очках, не чуючи. Це він привів фактично свою сім'ю до Бога. Декілька неділь назад він прийшов вперше до збору слова. Я не знаю, яким чином він прийшов. Але він прийшов з братом своїм. І через три рази на збор появились вони. Його брат перший у віру молився молитвою покаяння. Згодом і він також. Згодом і батько. Погано працює. Батько, потім мама, сестра, ну ще племінниці лишились. Справа в тому, що його брат вже 7 років одружений. Брат, 7 років вже одружений, і 7 років вони не могли мати дітей. Вони хотіли, вони якби не молилися, а вони якби хотіли. Але коли він увірував, через буквально декілька там неділь дружина пішла на обстеження. А, до речі, приходить дружина теж на розбор слова, наступний раз, бо бачить, що змінилося, а все йшло на розлучення. Тому що дружина каже, щось він дуже сильно помінявся, мені цікаво, куди ти ходиш. І вона прийшла і мені розказала цю історію, що вона йшла на розлучення все. Він просто невиносимий був. Ну, просто у нас нічого не виходило, 7 років у нас немає дітей і так далі, і так далі. Почала розказувати його дружина, вона ще не вмірила. І ще згодом приходить Вова, цей чоловік, каже, слухай, у нас 7 років не було дітей, а це взнаю, моя дружина пішла на обстеження, вже у нас буде дитинка. Алілуя. Okay. This is what I believe the good news is all about. Я вважаю, оце вам добра новина. What I read in the Gospels, what I read about church history. Jesus Christ is alive. Христос живий. Jesus Christ does things continually. Свої діла постійно. And we have these miraculous happening all the time. Чудо постійно. Okay. So, we're going to have this brother share, yes? Hallelujah. Thank you, brother. Ближче мікрофон тримай. Спасибо вам. Буквально вчора. Это вот. Позавчора перед поездкой. Как всегда, целый месяц планировал быть здесь. Думал, как бы желал быть. А последняя неделя появилась такая, много разных дел появилось. Вот, и я думал, ехать, не ехать, нужно было там кое-кому помочь. Вот. А потом, в самый последний день перед поездкой, я проснулся утром, и у меня такое состояние было, что я начинаю болеть. Кашель, такой целый день такой ходил, как будто бы вот кто-то мне выжил. И у меня точно пришла такая мысль, слушай, ну не надо ехать. Оставайся, нормально, вылечись. И жене говорю, что тебе лучше может остаться. Ну, знаете, вот, как бы желание есть и такое противостояние, но на следующий вечером, когда уже принял решение окончательно, утром я проснулся вообще как огурчик. Слава Богу. То есть никаких препятствий. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Thank you. Okay.